Дякую Богові за роботу, за підвищення в роботі, за зарплату і за мудрість використання коштів у житті. Я дякую Богу за те, що він мені допоміг здати сесію. Я дуже молився за це, просив у нього, і дякую йому, все-таки зміг здати, тож слава Богу. Господь благословив новим служінням і дав можливість їздити в дитячий будинок, щоб розповідати дітям про Ісуса Христа. Дякую Богу за чудових друзів, яких Бог мені подарував в цьому році. Дякую Богу за можливість брати участь у проведенні християнських таборів. Дякую Богові за дружню молоду команду, яка трудиться у служінні Coffee House. Я дякую Господу за спасіння, за покаяння і за нових друзів у церкві. Благодарю Бога за можливість вчитися на хорового дирижера. Дякую Господу за здоров'я, за те, що Він нам його дає і зміцняє нас в ньому. Дякую Богу за можливість поєднувати роботу і навчання. Дорогі друзі, ми живемо в чудовій країні, ми живемо в прекрасний час, час свободи. Сьогодні є за що дякувати, тому що маємо достатньо хліба фізичного і хліба духовного, Біблії. 29 вересня в нашій церкві буде день подяки. Подяки Богу за дощ і за погоду, за сонечко і за плоди, за спасіння і вічне життя, яке маємо в Ісусі Христі. Приходьте, друзі, всі, запрошуйте своїх рідних, близьких, сусідів. Не пожалкуєте.